Ми знову змусили тебе брехати. Створюємо проблеми. Через нас ти не маєш часу, щоб побути з Еміром, і... Ми не будемо зараз говорити про Еміра. Давай вже ближче до діла. Про що ти хочеш поговорити? Скажеш, що винні ми обоє? Я це знаю. Зараз ми удвох поговоримо. Потім поговориш з Гюнже, потім ми з нею зустрінемося. І думаєш, усе владнаємо? Слухай, Фаріха. Кажу тобі. Гюнже хоче мене покарати, мститься мені, але так чинити не можна. Вона не повинна народжувати дитину, лише щоб помститися мені. Мені треба йти. Тебе підвести? Ні, я зараз у готелі. Тобі зовсім в інший бік.